Леся – українка, змінила ім'я, українську культуру та життєвий настрій. З безтурботної милої дівчини вона перетворилась на сильну духом жінку. Вона у книжках, душах людей та навіть банкнотах. На українській гривні Леся змінювала щонайменше 4 рази. У Національному банку з нагоди 150-ї річниці поетки випустили срібну купюру номіналом 200 гривень. Відзначають річницю і на Київщині. До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься. І буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється. По світі широко. У межах флешмобу «Київщина читає Лесі Українку» впізнавані люди продекламували вірш поетеси. Для відеоролика обрали поезію «До тебе, Україно, наша бездольна мати». До флешмобу «Київщина читає Лесі Українку» вирішили доєднатись і журналісти телеканалу «Погляд». Як дитиною бувало, упаду собі на лихо. То хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що, болить мене, питали? Але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. І тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Силою її духу захоплюються зараз і захоплюватимуться століттями. Адже попри важку хворобу, туберкульоз кісток, з якою Леся боролась все життя, вона ніколи не здавалась, була сильною, спраглою до розвитку, творчості та самоосвіти. Поліна Бойко, Дмитро Маркевич, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд».